Далі поговоримо із Сергієм Биковим, політичним консультантом, який з нами на зв'язку. Так, вже чуєте дня. Нас? Чуєте. Пане Сергію, тож давайте від початку, чи дійсно була така політична вигода певна під час виборів, принаймні, коли хотів президентом стати Петро Порошенко. Як ви бачите, чи можна говорити про якісь політичні вигоди? Ну, я трошки почув, що говорив Петро Охотін, я з ним тут повністю погоджуюсь. Тобто є ціла низка спільних проєктів, в яких фігурували Петро Олексійович та Віктор Володимирович. Чому ми тоді не бачимо якихось рухів і у бік Порошенка? Бачимо тільки, що ДБР все ж таки має претензії у вигляді державної зради до Медведчука і Козака. Хоча на початку березня чули про те, що будуть ймовірні теж кримінальні справи відкриватися проти Порошенка. Чи немає за що зав'язатися? Слона треба їсти по частинках. І зараз йдуть санкції проти пана Медведчука та проти його активів і його як відповідно представника тут точно не українських інтересів. Після того, як цей кейс буде завершений, я впевнений, доберуться і до усіх інших, бо одразу налаштовувати проти себе, гуртувати проти себе усіх опонентів, це було б щонайменше неправильно. Щодо завершення кейсу, як швидко його очікувати, враховуючи те, що поступово отримує ЗМІ певні записи, і ну це в принципі в контексті мого запитання, політичні вигоди. Звідки з'являються саме зараз так, такі записи? Якому політичному табору це більше вигідно? Чи ймовірним опонентам з Європейської солідарності, чи там Порошенкові, так? Чи, можливо, внутрішні політичні якісь, знову ж таки, перипетії відбуваються в ОПЗЖ, тому що ми бачили, політично оформлювалася ця сила, ну, трошки неоднозначно, враховуючи, так, це від партії регіонів, там, і інші були, заходили в цей табір. Ну, от як ви бачите, кому що вигідно? Ну, дивіться, з приводу розповсюдження цих розмов, це отримали журналісти, і вони їх опублікували. Звідки журналісти отримали записи розмов, і наскільки вони автентичні, журналісти за це не відповідають. Звичайно. Журналісти мають право абсолютно не розголошувати джерела отримання інформації і правильно користуються цим правом. Тому якщо вже у журналістів буде бажання поділитися, звідки в них ці дані, вони, я впевнений, це зроблять. Але це питання тільки до журналістів, які це почали розповсюджувати. І саме я веду мову про першоджерела походження цієї запису цієї розмови. А з приводу журналісти того, до кінця і можуть і не знати, тому що там різні нюанси, як потрапляти чи інша інформація, це одне. Але от щоб проаналізувати, чому вони з'являються зараз, так кому, якому політичному табору це вигідніше? Ну, якщо говорити саме про сьогодні, там яке в нас сьогодні число? 28. Зараз немає в нас на носі якихось великих виборчих кампаній, щоб можна було б якось прив'язати цей вкид до виборчої кампанії. Що, наприклад, ось це хочуть дискредитувати пана Медведчука для того, щоб він там не здобув якісь рейтинги на виборах. Ні, вибори в нас не заплановані, щонайменше масштабні. Інші якісь, хто може бути здобувачем вигоди. Ну, тут також є питання, адже головні питання до пана Медведчука, вони надходять з боку правоохоронних органів та політичного керівництва країни. І як ми спостерігаємо за рішеннями Ради національної безпеки і оборони, у нинішньої влади є політична воля нарешті навести лад в управлінні країною та, зрештою, щоб всі жили по закону. Але все ж таки, ну так, з боку осторонь, таким собі непрофесійним оком, спостерігається певна якась затягнутість ситуації після введення санкцій. Всі очікують, ну а коли ж будуть якісь серйозні кримінальні справи? Ну, поки що тільки від ДБР, так? Ми бачимо і теж за інформацією чомусь іншого, так, політичного табору, як то від європейської, представника Європейської солідарності Гончаренка, почули інформацію про те, що ДБР відкрила кримінальне провадження про державну
ну, зраду Медведчукові і його партнеру Козаку. А то ось чому так все затягується? Як ви бачите, пане Сергію? Я не тут бачу, є якісь тут політичні інтереси, знову ж таки, зав'язані? Ні, тут немає жодних політичних інтересів. І я більше того скажу, що я не бачу жодного затягування, коли ми говоримо про велику справу, і необхідно не просто анонсувати, як це всі Порошенка. Пам'ятаєте, коли Юрій Віталійович Луценко на посаді генерального прокурора виходив і всім там якусь рибу показував? Чи пам'ятаєте, коли в нас окремих керівників центральних органів виконавчої влади затримували на самому засіданні уряду? Це була гарна, красива картинка, яка не завершувалась нічим. Зараз влада йде за зовсім іншим сценарієм. Вони нічого не анонсують, вони просто беруть і роблять. Тому нам необхідно дочекатися вироків, які, я впевнений, неодмінно. Але знову ж таки, вироки формують суди, формулюють їх сторона обвинувачення, а затверджують, зрештою, суди. І необхідно подивитись на ті докази, які надасть сторона обвинувачення. І тут ще важливо, просто чому я запитувала про політичні інтереси і чи дійсно затягується чи ні, з вашої точки зору, ця ситуація після введення санкцій, тому що, ну, в самі ж «Слузі народу» обіцяли кримінальну справу за трубу, на якій сидів не тільки Медведчук, так, це цитую, а й гетьман. От, і чому ми бачимо, значить, тут в табору Медведчука є якісь зрушення, а табору Порошенка ні. І, мовляв, ну, чого, для чого, щоб робити з нього мученика, це я знову ж таки цитую, там буде кримінальна справа за трубу, на якій сидів Медведчук і, власне, гетьман. Але кримінальної справи досі не бачимо. Не знайшли, не зв'язали, дуже, на не щастя, помітили. Дивіться, на щастя, в нас народні депутати не є прокурорами. І вони не можуть просто так відкривати кримінальні справи, закривати кримінальні справи, виносити вироки. Ну, вони це говорять, володіючи якоюсь інформацією, кажуть там, з джерела. Ви надто серйозно сприймаєте інколи обізнаність деяких народних депутатів. Тому я вас дуже прошу. Треба дочекатись справжніх, реальних кримінальних справ і реальних вироків. А те, що там хтось говорить, навіть я, це можна ділити одразу. Бо ми можемо давати тільки зовнішні оцінки. Ми не включені в процес розслідувань. І ми володіємо тільки тією інформацією, ну, ще не менше публічно, яку ми отримали публічно. І тільки так ми можемо давати якісь оцінки. Бо ані я, ані той народний депутат не читали матеріали. І щодо зовнішніх оцінок, зокрема наших західних партнерів, наскільки демократичний процес з огляду цих санкцій відбувається? Які оцінки, ну, з ваших спостережень вони роблять всіх цих процесів? Тому що, ну, на ті дипломати, з якими я спілкувався, вони абсолютно однозначні у своїх оцінках, що це необхідно було робити ще починаючи з періоду завершення Революції Гідності. А те, що це зробила нова влада, це тільки позитив. Ну, тому що тут ж майно, так, там трубу забрали, як то кажуть, чуть ли не націоналізували. Тобто, як сприймають ось такі речі, і які це можуть бути сигнали для інвесторів, зокрема. Ті дипломати, з якими я спілкувався, а я, ну, досить маю такі дружні стосунки з дипломатами різних дипломатичних представництв різних країн. Усі говорять про те, що ці санкції РНБО, вони абсолютно праві. Розуміло. Спасибі вам велике. Чи ти маєш щось запитання? І, можливо, ще ваше міркування одне таке коротке. Як ви гадаєте, нинішня риторика нинішньої влади, наскільки налаштована і говорить про готовність застосувати якісь санкції до п'ятого президента, ну і знайти якісь сліди безпосередньо в цій справі з Медведчуком на самого Петра Порошенка? Я не вважаю, що влада має анонсувати якісь кримінальні справи. Влада має показувати. Ми, скажімо так, не про безпосередньо не про владу, гаразд, давайте так. А от взагалі риторика спецслужб, так, які складають, які власне займаються і розслідують ці справи. Наскільки вони одналаштовані? Ну, загальна ця риторика, яка йде? Загалом і правоохоронні органи повинні мовчати до тих пір, поки справа не опиниться в суді, або щонайменше, поки не підпишуть підозру. Спасибі вам велике, пане Сергію. Сергій Буяков, політичний консультант, був із нами на зв'язку. Далі рух.